Аномальна спека на Рівненщині тримається вже другий тиждень. Позначки термометра піднімаються до рекордних 40 градусів. Погодні умови можуть вплинути і на майбутній врожай в області. Точно не постраждають посіви кукурудзи, соняшника та сої. Такі культури складають до 58% усіх посівних площ області. Висока температура може вплинути на якість зерна пшениці, вівса та жита. Такі погодні умови можуть впливати на щуплість, так звану щуплість зерна. Це, зрештою, будемо бачити, наскільки погодні умови такі будуть триматись. Тобто на сьогодні вона ще, ці показники ще не є критичними. Якщо говорити про овочеві культури, то зрозуміло, що при таких погодних умовах овочеві культури вимагають додаткових засобів для того, щоб їх постійно доглядати, поливати, і тільки в такому разі вони будуть давати належний урожай.